чому НАТО не припинив своє існування після холодної війни, а навпаки зміцнив свої позиції. Дослідження на цю тему у нашій традиційній рубриці «Міфи про НАТО». Побутує думка, що із завершенням холодної війни НАТО повністю себе вичерпала. Це правда чи міф? Чи залишився Альянс на узбіччі світової безпекової політики після розпаду СРСР? Кінець холодної війни ознаменував новий період оптимізму і надії у Європі. Розпад Радянського Союзу відбувся мирним шляхом, а колишні супротивники приєдналися до НАТО і ЄС. Росія стала партнером Альянсу. Роздуми стосовно того, яким змістом тепер наповнювати діяльність НАТО, на початку 1990-х здавалися цілком логічними. Конфронтація закінчилася, і Альянс демонстрував бажання будувати партнерські відносини з усіма країнами пострадянського простору. Ми працювали над побудовою цілісної, вільної та мирної Європи разом з Росією, підтримуючи нашу оборону на найнижчому можливому рівні. Гонка озброєнь скінчилася, але мир в усьому світі так і не настав. З'явилися нові загрози, зокрема і безпеці членів Альянсу. І НАТО прийняла виклик. Єдиний випадок застосування 5-ї статті Вашингтонського договору стався також по завершенні холодної війни. Після атаки на Всесвітній торговий центр скептиків щодо доцільності Північно-Атлантичного альянсу поменшало. Натомість заговорили про необхідність трансформації НАТО для протидії новим загрозам. Потім ми провели велику військову операцію в Афганістані після нападів на Сполучені Штати у вересні 2001 року. Ми боролися з піратством у районі Африканського Рогу. Провели повітряну кампанію в Лівії. Ми зробили те, що термінологією НАТО називають антикризове управління або проєктування стабільності за межами наших кордонів. Тому що коли наші сусіди є стабільними, то ми є більш безпечними. Тим часом нова політика Кремля ламала світову архітектуру безпеки, вибудовану після Другої світової війни. Ревізія історії, спроба переділу території за допомогою сили, застосування гібридних засобів боротьби. З такою політикою Москва вже не прагнула до партнерства з НАТО. Взагалі, мені кажется, що блокова система міра, вона давно себе зжила. От НАТО коли-то була створена в противовес Советскому Союзу и как бы политике Советского Союза в Восточной Европе. В ответ на это был создан Варшавский договор. Потом Советский Союз прекратил свое существование, а НАТО осталось. Характерними ознаками холодної війни були гонка озброєнь, а також формування образу ворога. На жаль, нині ця машина запрацювала з новою силою. Кремлівські рупори нагнітають градус ненависті. Все частіше звучить термін «інформаційна війна». Порушення міжнародних угод і йде нарощення озброєння. Сьогодні світ є більш небезпечним, ніж це було протягом багатьох десятиліть. На сході ми бачимо агресивну Росію, яка порушує суверенні кордони. На півдні ми бачимо безлад навколо Близького Сходу та Північної Африки. Ми також стикаємося з іншими загрозами, у тому числі терактами на власних вулицях. Тому сьогодні наш обов'язок – захищати одне одного, є важливим, як ніколи до цього. Тож після холодної війни потреба в НАТО актуальна як для союзників, так і для партнерів. Адже міф про те, що Альянс є пережитком минулого, спростовано.